Вітання всім глядачам нашого телеканалу. 15 жовтня на календарі. До вашої уваги інформаційний випуск за день сьогоднішній. В студії працює Яна Шершун. Нині про таке. Україно-угорські взаємини. Міністр Клімкін на Закарпатті. 21 мільйон на зведення. Дорога до Сільверленду. Розвиток мистецтва. Художні пленери. Впродовж минулої доби російські окупанти 23 рази відкривали вогонь по позиціях українських військ. Під час бойових дій троє українських військових отримали поранення. Про це повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Так, ворог 4 рази застосовував озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Проросійські бойовики обстрілювали позиції Об'єднаних сил в районі населених пунктів Кримське, Золоте, Катеринівка, Луганське, Новолуганське, Авдіївка, Піске, Мар'їнка, Новотроїцьке, Богданівка, Павлопіль, Гнутове, Водяне, Лебединське та Широкине. За даними розвідки, протягом доби знищено двох окупантів, ще чотирьох поранено. В Ужгороді до Дня захисника України відбулися урочистості за участі силових структур різних відомств, а учні Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Красного Поля склали присягу. В цей день була і виставка зброї та техніки правоохоронців. Тетяна Легеза знає більше. Кроводень українського козацтва та День захисника України 14 жовтня приводів для святкування більше, ніж достатньо. Для мене це не лише професійне свято, це я вважаю, що це свято свідомих громадян, тих, які зобов'язані і усвідомлено виконують свій і конституційний, і громадянський обов'язок по захисту своєї держави. Чи це свято для всіх? Для всіх є. Тому свято – це для всіх, хто носить будь-яку форму. Цього дня також шановуємо пам'ять тих, хто на Східному фронті стоїть щитом для нас на мирній території. Це свято для всіх нас, всіх людей, всіх громадян України, які бережуть свою батьківщину, які захищають рідний край. Звичайно, ми пам'ятаємо всіх полеглих за нашу державу. Вітальним словом до громадян звернувся і президент України Петро Порошенко. Звернув увагу в першу чергу на без перебільшення історичну подію – отримання Україною Томосу. Я гарантую, що влада поважатиме вибір тих, хто вирішить залишитися в тій церковній структурі, яка зберігає єдність з Російською Православною Церквою. Це їх вибір. Але я так само гарантую, що держава захистить права тих священників, мирян, Української Православної Церкви Московського Патріархату, які добровольно вирішать вийти з-під Москви для того, щоб разом з іншими православними творити єдину Українську Православну Церкву. Учні Закарпатського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Красного Поля складали присягу на вірність українському народові. Ей, гордим птахом летить голос нашої урочистої клятви. Ми завжди будемо гідні ратної слави пращурів. Держава, честь, відвага і нікого не зрадимо. Клянемось! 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 Нині ліцеїст та майбутній прикордонник Володимир довго не думав, з чим пов'язати життя, продовжив родинну традицію – бути військовослужбовцем та захищати свою батьківщину. Я слідував прикладу батька, в мене батько і мати військові. Є мета захищати кордон, стояти на прикордонній заставі і служити батьківщині. Відзначити свято на площі Народній вишикувались правоохоронці різних відомств – військовики Збройних сил, прикордонники, поліцейські, рятувальники, Національна гвардія. А щоб показати, що Україна має чим давати відсіч ворогу, силовики представили виставку зброї та техніки. Тут тобі РПГ, автомати з пістолетами та безпілотники, військові оптичні прилади. Це на озброєнні теж щодня в нас використовується. І заступаємо наряд патруль по городу і в АТО з собою теж забираємо. Це на примасових заворушеннях. Це крупнохлібний кулемет ДШК. Він знову ж на даний час використовується у нас на сході України. Дуже активно, дуже добре себе зарекомендував і відповідно є надійною зброєю. Висота 2 км, до 2 км піднімається. Дальність польоту 30 км. За допомогою повітряної розвідки було знайдено нелегально.
А ще бойові машини, БТР, БРДМ, словом, все, з чим доводиться працювати щодня та чим зупиняти агресора на сході, звичайно, що юна аудиторія гідно оцінила оснащення правоохоронців та вибрала улюблене. Найбільше біноклі. Мені теж біноклі. Бо вони дуже далеко видять. Дуже далеко бачать. Заходи пам'яті відбулися на пагорбі Слави, куди колона рушила після офіційної частини. Тут вперше саме в цей день до меморіалу полеглих героїв АТО відбулося і покладання квітів. Пишаємось нашими захисниками та дякуємо тим, хто ціною власного життя дав нам можливість жити в мирі та спокої на своїй території. Напередодні Дня захисника України та до 76-ї річниці створення Української повстанської армії 13 жовтня в Ужгороді відбувся Марш національної єдності. Урочисті заходи пам'яті пройшли мирно, без провокаційних гасел. У марші взяли участь учасники бойових дій на сході України, молодь, пересічні громадяни, а також священнослужителі. Хода стартувала від будинку просвіти і завершилася вшануванням полеглих військовиків на пагорбі Слави. У Рахові встановили меморіальну дошку на честь Тимофія Геніша, полеглого у війні з російсько-терористичними військами. Хлопець служив старшим солдатом у 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді і в грудні 2017 року загинув у селищі Зайцеве Донецької області. Серед присутніх на заході були не лише учні та вчителі цього навчального закладу. Прийшла родина загиблого, його рідний брат Василь Геніш і племінники, яким і надали честь відкрити дошку. Меморіальна дошка встановлена на фасаді загальноосвітньої школи номер 1 міста Рахова, де вчився Тимофій. Президент України Петро Порошенко вперше присвоїв звання генерала жінці. Першою українкою, яка отримала звання генерал-майора медичної служби, стала начальник військово-медичного управління СБУ Людмила Шугалей. Про це йдеться в указі, опублікованому на офіційному сайті президента. Нагадаємо, 12 жовтня Порошенко підписав закон про рівні права жінок і чоловіків під час служби у Збройних силах України та інших військових формуваннях. Донбас буде звільнено, а нова влада приділятиме достатню увагу вирішенню питань деокупованих територій. Про це Юлія Тимошенко, яка провела День захисника України на Донбасі, заявила під час перебування у Станиці Луганській. Лідер Батьківщини поспілкувалась з представником місцевої влади та з людьми, які знаходились на контрольному пункті в'їзду-виїзду, щоб зрозуміти реальний обсяг проблем, що потребують першочергового вирішення. Як з'ясувалося, чи не найбільше людей хвилює процедура виплати пенсій. Українці, які живуть в окупованих районах, але повинні їздити за грошима на вільну від агресора територію, попросили Тимошенко спростити існуючий механізм. Ще одна важлива проблема – розвиток регіону після деокупації. Голова партії запевнила, що нова влада одразу відкоригує бюджет на 2019 рік з урахуванням фінансування територій, які знаходяться на лінії зіткнення. На Закарпатті десятки тисяч громадян мають подвійне громадянство. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін під час прес-конференції. При цьому він запевнив, що ніхто спеціально виявляти таких громадян не буде, але й вони мають дотримуватися законів України. Особливо державні службовці. Це була дійсно чесна, дуже класна розмова, очі в очі. І за це я дуже дякую. Дякую. Розмову за зачиненими дверима із угорською громадою міністром ЗС України Павло Клімкін називає чесною та відвертою. Актуальних та болючих питань. У плані освіти, на слова Василя Бринцовича, що немає вчителів для викладання української мови, не така методика, відсутність книг, міністр запевнив, усе буде. Ніхто не збирається нікого звільняти, це будуть ті самі вчителі. Міністерство освіти зараз планує спеціальне підвищення кваліфікації, спеціальні курси. І сенс полягає, перше, зміна методики на більш ефективну. Більше годин української мови, краща методика викладання і, звичайно, розуміння, що потрібно ще й робити українознавчі предмети. І це потрібно робити природньо. От що стосується питання подвійного громадянства, то тут всі мають дотримуватися закону. За словами Павла Клімкіна, на Закарпатті таких фактів десятки тисяч. Перевіряти та виявляти це, за словами міністра, мають компетентні органи. Але, знову ж таки, ніхто не каже про переслідування угорців чи притягнення їх до відповідальності. Я думаю, що після останніх подій, ті, хто розуміють, що вони мають подвійне громадянство і вони знаходяться на державній службі, мають самі здійснити
чесні до українського законодавства кроки. Український закон тут дуже є чітким. Тому, ну для чого тут проводити якісь розслідування, на когось полювати? Давайте будемо це робити шляхом добровільних дій. Говорили про розташування військової частини в Берегові, що взагалі не має мати провокаційного підґрунтя. Україна має право розташовувати військову інфраструктуру там, де хоче. До того ж, все відбувається відкрито, каже міністр закордонних справ. Декілька там тижнів тому започаткували батальйон територіальної оборони в Нірідхазі. Так і я скажу, що тепер цей батальйон загрожує Україні. Тому те, що робиться прозоро, те, що робиться відповідно для того, що є у нас своє військове планування, це взагалі не має служити предметом численних провокацій. Під час перебування на Закарпатті Клімкін зустрівся із іншими нацменшинами та відвідав ромське поселення. Не меншу увагу зосередив і на участі Російської Федерації в загостренні відносин між двома державами. Мовляв, через отримання Україною автокефалії Росія збільшить зусилля для дестабілізації ситуації в регіоні. І тут угорській меншині потрібно бути особливо пильною. Про нову дорогу до Сільверленда, майбутню вулицю Шептицького, ми вже розповідали. Попередньо йшлося про те, що її вартість становитиме 11 мільйонів. Наразі на сайті Прозоро оголошений тендер на її будівництво на майже 21 мільйон гривень коштів платників податків Мукачева. У Мукачеві прокладуть нову дорогу, що сполучить місто з трасою Київ-Чоп. Детальний план майбутньої вулиці Шептицького та схему організації дорожнього руху був готовий вже рік тому. 11 мільйонів з бюджету міста також виділили. Завершуватися вулиця буде на кільцевій розв'язці, що напроти гіпермаркету «Епіцентр» та торгового центру «Сільверленд». Попри те, що в місті чимало неремонтованих доріг, у не найкращому стані в Мукачеві таки будуватимуть нову дорогу до Сільверленда. Принаймні так її називають у народі. На дорогу передбачалось біля 11 мільйонів гривень, і тоді я на сесії запропонував, щоб ці гроші спрямували із бізнесу цієї дороги на реконструкцію ДЮСШ. Таку пропозицію дати, на жаль, не підтримали, і гроші були затверджені і залишили цією дорогою. Тобто гроші з початку року 11 мільйонів передбачені на будівництво цієї дороги. Наприклад, на моєму окрузі вулиця Берівська, 28. Вже 20 років люди ходять, ламають собі ноги. І кожного разу, кожного дня в мене питаються: Юра, чому наша дорога не робиться? Що їм маю відповісти? Що хтось хоче зробити дорогу до Сільверленду? Люди цього не розуміють. Міська влада виготовила проектно-кошторисну документацію згідно будівництва цієї дороги. І нещодавно на комісії містобудівної ради ця проектно-кошторисна документація була затверджена. Тобто фактично зараз залишається лише діло техніки, це оголошення тендеру, проведення торгів, визначення переможця і в подальшому вже виконання самих робіт. Тим часом на сайті Прозоро, де згідно закону мають оголошуватися всі державні закупівлі, оприлюднена інформація про те, що на будівництво дороги Андрея Шептицького оголошено тендер на, увага, 20 мільйонів 848 267 гривень. Замовник – управління міського господарства Мукачівської міської ради. Кінцевий термін подання пропозицій – 28 жовтня. Телеканал М-Студіо обов'язково прослідкує, хто виграє справу на майже 21 мільйон. Нагадаю, мова про кошти платників податків, які використовують на будівництво дороги, що вестиме до нового Сільверленду, який, нагадаємо, належить родині Мукачів. Мукачівського міського голови. Вартість дороги зросла з 11 до майже 21 мільйона. Тим часом депутати Мукачівської міської ради, що ймовірно, додаткові кошти на будівництво або будуть закладені в бюджеті на наступний рік, або їх знімуть з інших програм, адже на цей рік передбачено всього 11 мільйонів. Ну і варто сподіватися, що тендер відбудеться насправді прозоро і його випадково не виграють вкрай наближені до владної верхівки підприємці. Принаймні на це сподіваються обранці та пересічні платники податків. До відома жителів вулиці Молодіжна, що в Мукачеві з 16 до 19 жовтня підрядна організація проводитиме передпідключення станції третього підйому, у зв'язку з чим буде відсутнє водопостачання в багатоповерховому секторі на вулиці Молодіжній. Всіх жителів вулиці просять забезпечити запас води, також буде чергувати транспорт підприємства з підвезення питної води. Минулого тижня патрульні почали використовувати спеціальний прилад «Трукам», який вимірюватиме швидкість автомобілів у визначених місцях на головних трасах країни. Тиждень патрульні працювали у тестовому режимі, і лише за перший день перевірки було попереджено кожного сьомого водія. Від сьогодні ж правопорушників штрафуватимуть. Якщо автомобіліст перевищив швидкість на понад 20 км за годину, йому загрожує штраф 255 гривень. На 50 км за годину тоді сума штрафу складе 510 гривень.
Цими днями на Рахівщині прикордонники завадили спробі нелегально переправити через кордон 4 тисячі пачок цигарок. У ході перевірки оперативної інформації військовослужбовці відділення Великі Бички в Мукачівського прикордонного загону помітили двох осіб, які рухались у бік кордону з пакунками на плечах. Незважаючи на законні вимоги прикордонників, скориставшись значним віддаленням від наряду, контрабандисти покидали свої ноші та вдались до втечі. Під час огляду місцевості військовослужбовці виявили 8 ящиків цигарок. Тютюнові вироби доставлено до прикордонного підрозділу. На Закарпатті оголошено надзвичайний клас пожежної небезпеки. Відповідна інформація оприлюднена на сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології. Протягом 15-17 жовтня на більшій частині території Закарпатської області зберігатиметься надзвичайна 5-го класу, місцями висока 4-го класу пожежна небезпека, зазначають синоптики. Наразі, попри багаточисленні звернення до жителів краю не спалювати листя та сухостій, ці прохання ігнорують, як наслідок почастішали випадки пожеж на присадибних ділянках, що легко перекидаються на житла. Рятувальники радять закарпатцям бути обережними під час поводження з вогнем та суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. В сквері на площі Героїв у місті Берегово невдовзі з'явиться міні-скульптура «Шеріфе Дак». Про характер майбутньої скульптурної композиції можна дізнатися зі встановленого будівельного паспорту об'єкта. Відомо, що скульптором виступить Михайло Колодко, митець, відомий насамперед своїми авторськими міні-скульптурками. «Шеріфе Дак» – знаменита берегівська акторка і співачка, одна із найвідоміших примадон свого часу. Відкриття міні-скульптурки планують приурочити до дня народження зірки – 26 жовтня. У Мукачеві пройшов міжнародний мистецький пленер імені Золтана Мийчки, на який з'їхалися знамениті художники України та живописці сусідніх держав. Пленер провели вже вчетверте, а завершили його засіданням, де обговорили проблеми, які сьогодні найбільше впливають на розвиток мистецтва у краї. Більше знають мої колеги. У Мукачеві більше тижня тривав осінній міжнародний пленер художників за участі 10 живописців з України та сусідніх держав. Захід, який провели вже вчетверте, цього року присвятили пам'яті імені відомого закарпатця, народного художника України Золтана Мийчки, який свого часу його і заснував. Років 8 назад він почав формувати пленер, який був би прив'язаний до нашого міста Мукачева, і в наше місто інтегрувати таких людей, які є відомими за межами і міста, і Закарпаття, і України, зокрема. Він почав бачити, що наше місто стає свого роду таким мистецьким епіцентром в той час, коли цей пленер відбувався, адже еліта міста, його увага була сконцентрована саме на це дійство. І, на жаль, півтора роки його не стало, і ми, які є його колегами, ми хотіли би продовжити ту працю, ту ідею, яку фактично він започаткував в цьому місті. Його мрія така була, щоб після нього мистецтво і пленери, які він дуже часто організовував, вони далі відбувалися. Такими спільними зусиллями мукачівських художників, такий пленер відбувся. Протягом пленеру майстри пензлі працювали поблизу замку Паланок, чоловічого монастиря на Червоній горі, жіночого монастиря на околиці Мукачева, в центрі міста та інших історичних місцях. Завершили тижневий захід за круглим столом, де обговорили питання, які сьогодні найбільше впливають на розвиток мистецтва. Ми живемо в час, коли час текучий, дуже часто відбуваються різноманітні зміни. І завжди перед художником та й взагалі людиною постає питання вибору, як що малювати, якими засобами, як знайти ту потрібну мову, як донести її до глядача. Я познайомився з Золтаном Мийчкою 20 років тому. Ми разом багато працювали, і він організовував мені виставку в Ужгороді і Мукачеві. Я можу сказати, що його творчість, яка була актуальною тоді, 20 років тому, вона актуальна і зараз. І навіть в час комп'ютерної графіки, яка так поширена сьогодні, актуальність ручної праці художників не зникає. За словами художників, пленер, який організували цього року, для них має особливе значення. Адже Золтан Мийчка, ім'я якого відтепер носитиме мистецький захід, для більшості учасників був не тільки колегою, а ще й добрим другом та вірним товаришем. Міжнародний мукачівський пленер організовують вже четвертий рік поспіль за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Творили художники минулого тижня і на Великоберезнянщині. Пленери в цій місцевості вже давно стали традиційними, адже свого часу натхнення тут черпали великі митці Адальберт Ерделі та Йосип Бокшай. Тож, що художники зобразили на своїх полотнах, дивіться в сюжеті.
Творити просто небо – найбільше задоволення, каже закарпатський художник Василь Вовчок. А осіння пора завжди дарує найбільше барв. Сонце із-за гір і робить такі контражури. Осінь така гарна тут в Костерні. І такі мотиви можна знайти, де і хати є, і яблуні гарні, і оці жовті букові ліси. На тій стороні вже на Львівщині то ялинковець, ці дерева, і там трошки інакше все. А у нас можна от собі такі кольори зовсім незвичні. Та Карпати завжди зачаровують та надихають. Зловити ту саму неповторну мить та відобразити її на полотні – ось за чим художники їдуть у гори. Є із цього краю маса робіт, можна впізнати там пейзажі. Але кожен художник має свої очі, окуляри і руки. Кожна робота відображає і внутрішній стан автора, і його думки, і емоції на той момент, коли пишеться картина. Він наткнувся на цікаву версію в Ютубі про планету Плеяда і на происхождение людей, і всякое таке. В общем, це космос, це якась із планет, яка в всій Вселенной десь потерялась. Ну, чому-то вона тут ко мені прийшла, і як-то мені хочеться це відобразити от так. Все в нас, кожна клітка із космосу. І ми просто відділились і забули, а іскусство, творчество, красота повинно як-то це возродити, приблизити, соединити. Вот. Планери у цій місцевості вже давно стали традиційними, адже свого часу тут творили і такі великі митці, як Арделі та Бокшай. Тут історія дуже велика. Це ж верховина рахувалася раніше. Тут вже пленерним живописом займалися Бокшай, Арделі, Манайло. Фактично весь той, вся та плеяда художників, які сьогодні вже рахуються класиками. У кожного художника своя техніка та свій стиль, але на кожному полотні можна побачити частинку осіннього Закарпаття. Тут така не зовсім конкретика, і мене приваблює не просто, що я малюю, а як. Хоч це чисто технічно, воно для мене цікаво, ці рельєфи, колір навколишньої природи. Наші старенькі церкви. Ваші Карпати су злате. така комбінована техніка. Наші Карпати су теж пекне, але там уж іде індустріалізація, а тут все є таке природне таке. Нема ту заводів, нема ніч і так файні. Надихались красою тут протягом тижня як послідовники Закарпатської школи живопису, так і представники інших шкіл, столичні художники та митці за кордону. Ми тут часто працюємо, організовуємо пленери, знаємо всі прекрасні місця, і тому дуже багато їздили, згадували якісь моменти з прошлих років, а також набиралися якоїсь свіжої інформації і особливо емоцій. Є багато художників, які емоційно сприймають навколишнє середовище, десь пропускають через себе і видають якісь концептуальні речі, які мають місце у їх творчості. Кожний щось шукав, якусь реалізацію, якоїсь теми по-своєму. І воно не обов'язково мусить відповідати натурі, але натура є провокатором, завжди вона провокує на творчість. На цьому пленері угорські художники, словацькі, українські, ми спільно, як одна велика закарпатська родина, створили цей пленер, намалювали малюнки, намалювали рідне Закарпаття, для того, щоб і цей рік залишився десь на певних полотнах у наших художників, їхня робота, їхні враження від нашої гарної природи, і їх враження від спілкування один з одним, як людей різної національності, які живуть на одній землі. Ілюстрації робіт, які були створені на цьому пленері, згодом можна буде побачити на сторінках каталогу, який планують видати. Ну а для самих художників такі заходи – це неоцінений досвід та велике духовне збагачення. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Золота година для пацієнта, перша медична допомога, День ковнера, захід для дітей. Завжди більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся. На все добре.